Незабаром почнуться виїзди на канікули. Мила несподіванка може зустріти тих, хто цього року відвідає Лемківщину. Тут при в'їзді до деяких місцевостей гостей мають привітати двомовні таблиці. Секретар гміни Устя-Горлицьке Марек Олесь у телефонній розмові говорить, що їх поява – це всього питання часу. Це кресія тільки закупу таблиць і замонтування. Мисля, що цілость в околітах чи півтори місяця ще повинна замкнути. Двомовні таблиці з'являться у 8 місцевостях – Кунковій, Новиці, Регетові, Гладишеві, Ждині, Конечні, Бліхнерці та Рібках. Усе стало можливе завдяки позитивного результату громадських консультацій. Для Петра Чухти з Ждині результат опитування радше не був несподіванкою. Так це складалося, що на зібранні у нас було більше, але навіть поляки, хто знає, то голосували теж, що була назва двомовна. Проте консенсус, подібний на цей з Гладишева, у сусідньому Маластові та інших місцевостях гміни уже не з'явився. Головною причиною став факт, що у цих місцевостях проживає більше поляків. Саме вони під час опитування часто не погоджувались на двомовні таблиці. Виявляється також, що поява таблиць залежала і від інших чинників. У цьому від нашої підтримки. А може і перейшли, бо всі наші прийшли. І цієї ззовні. Яке значення має, що як еліти самоврядування Польщі, а ми еліти акцептують то, і вони це прилюдно кажуть перед поляками. Бо якщо роботу зробить як то, що поляк скаже до поляка про потребу такої таблиці. Сьогодні єдиною двомовною таблицею у Польщі, писаною Лемківською, є та встановлена у селі Білянка. Вона з'явилась першою і правдоподібно тому суспільству було важко її заакцептувати. На ній відбувався досі своєрідний діалог в лапках міжкультурових. Значить, це нищення, неакцептація. А тепер дякувати Богу, що вже півроку є спокою. Я думаю, що вже одреагували на це і вже це якби стає ще нормою. Стефан Гладик вважає, що з новими, які будуть встановлені у гміні Устя-Горлицьке, вже такого не буде. Для лемків, очевидно, таблиці важливі, бо мають велике історичне значення, знаходитимуться у їх рідних селах. Проте такі таблиці сьогодні мають і інший вимір. То збагачає тільки, що є більше кількомовне, бо і то пиття, і туристи більше. Як читають, ага, то що ще нового, а не так, як всюди. І для нас новими таблицями не буде так, як всюди, бо вписуючи в GPS назву місцевості польськими буквами, на меті нашої подорожі привітає нас записана рідною мовою.